Чимало жителів села Вільхівські Лози працювали у колгоспі, який згодом став фермерським господарством, отримали паї, роками обробляли їх, та коли хотіли приватизувати наділи, виявилося, у них інші власники. Земельна ділянка, на яку мама працювала із 59-го року. І далі ми, діти, як подросли, в місті з мамою працювали, обробляли, обкошували, обкопували цю ділянку, здавали в колгосп проценти. І коли в 2000 році ми почали приватизувати землю, нам Цирик Василь Михайлович і міг відмовляти. Державний акт на право приватної власності на пай. Сертифікат на право на земельну ділянку площею понад гектар 30 соток. Витяг із протоколу із загальних зборів колективного господарства. Технічні матеріали. Пані Марія показала документи, які отримала уже її покійна мати у 1998 році. Але обробляти наділ та випасати худобу жінка не може. Вони нас тут збивають, худобу нам б'ють. Дітей били, урожай забирають із дерев всіх, на які не мають ні документу, нічого. У них є якийсь акт, але він без кадастрового номера на фірмі. І ми так все час ходимо по міліції, по судах, і кримінал на них відкривали, але наша міліція нічого не робить. А цю ділянку в урочищі Поточок обробляли три покоління родини Габор. На даний час документів зробити неможливо, тому що земельний пай, який був, писана заява і земельний пай, який я мала отоварити. Вони від мене продали іншій людині, яка ніколи тут не працювала. І по даний час ми з ними воюємо і даємо судове засідання, але суд рішає на їхню користь, тому що земельний пай оформлений на фермерське господарство. Не знаю, як вони там зробили, без відома мене, без відома так, як я працювала у КСП «Зірка». І таких постраждалих від розпаювання колективного господарства майже 700 чоловік. Серед них і колишній очільник підприємства, який 20 років свого життя витратив на судову тяганину, аби відстояти своє право на приватизацію землі. У нас повністю спотворена земельна реформа, вона зовсім не проводилася, тому що від нас, від колективу землю, було забрано. Земля видана в основному тим, які не мали жодного відношення із порушенням законодавства, зокрема земельного кодексу, без дотримання цільового призначення цих сільськогосподарських приєктів. Рік тому ми вже знімали сюжет про земельне протистояння жителів Вільхівських Лазів. Спілкувалися із колишнім землевпорядником і очільником села. Обіцяли допомогти. Не можу сказати, тому що нема державного акта, де ця ділянка розташована. Може, вона за межами населеного пункту знаходиться. Якщо за межами населеного пункту, то відповідно вони були в розпорядженні і державних адміністрацій раніше, а зараз в обласній державній адміністрації. Але ви, якщо залишите дані цих громадян, звернення, що там у них є, ми однозначно розглянемо. Пані Марія каже, після сюжету звернулася за допомогою, та, як то кажуть, віз і досі там.